Пан Валерій знаходиться у лікарні вже 10 днів. Він невчасно звернувся по медичну допомогу. Тепер лікує ускладнення, викликані вірусною інфекцією. Дихати стало тяжелі, задишка. Не мог піднятися на второй этаж навіть. Ну, тяжело дихати було. На Дніпропетровщині за останній тиждень захворюваність на ГРВІ та грип зросла на 55%. До лікарень звернулося майже 14 тисяч людей. Більшість з них – діти. На сьогоднішній день в Україні 9 чоловік умерло від грипу. І всі вони, перше, були не привиті, друге, вони були в групі медицинського ризику і звернулися за медицинською допомогою на дуже пізньому періоді. Цього року в Україні новий штамп грипу. Він небезпечний своїми ускладненнями. Лікарі радять вакцинуватися. У групі ризику – діти до 5 років, вагітні жінки та люди з хворобами ендокринної серцево-судинної системи. Вірус Канзас H3N2. К нему імунітету нет. І ті, хто не прививався, мають ризик заболіти. І цей вірус, який зараз до нас прийшов, він має способність визивати отити, пневмонії, і менінгіти, і енцефаліти. Щоб вберегтися від зимових захворювань, медики радять часто мити руки, регулярно провітрювати приміщення і тепло вдягатися, коли виходите на двір. Якщо недуга таки наскочила, варто одразу звернутися до сімейного лікаря. Ми рекомендуємо не безотлагательно обратиться за медицинською допомогою. Почему? Потому что, к сожалению, наблюдаются молниеносные формы, да, как и гриппа, так и развитие осложнений, да, что может быть небезопасно для жизни и здоровья человека. У Дніпропетровській області на сьогодні епідеміологічний поріг не перевищено. Пік захворюваності медики прогнозують за 2 тижні. Кристина Малікова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».